Привіт, друзі! Зіркові новини ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Григорій Решетник, ведучий реаліті шоу Холостяки Холостячка, поділився своїми думками про можливість долучення до лав ЗСУ і захисту батьківщини. Він підкреслив, що в будь-якому випадку не буде хитрувати, незважаючи на те, що решетник не підпадає під мобілізацію, згідно з чинним законодавством, оскільки він багатодітний батько, ведучий не виключає варіанту, що він також може опинитися на фронті. Решетник чесно заявив, готовий до призову на службу, якщо усі багатодітні Дні батьки будуть робити свій внесок на передовій. Він пообіцяв не вдаватися до хитрощів, не даватиме хабарів, не буде ховатися і не виїжджатиме за кордон. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть коментар. Крім того, ведучий є військовим психологом. Закінчив військову кафедру, приймав присягу і має звання лейтенанта в запасі. Тому, за його словами, в потрібний момент або в критичній ситуації він не буде розгублений. Це може звучати досить пафосно і дехто скаже, хотів би, вже пішов би, але я спробую аргументувати. Я, хлоп з Миколаєва, і ми завжди з друзями йшли до кінця. Я два роки ходив на військову кафедру у військовий інститут. Я обов'язково піду захищати країну, коли дійде черга. Коли там буде ефективніше, ніж тут. Я не спатиму, коли всі багатодітні підуть, пояснив решетник. На запитання про те, чому він ще не на фронті. Ведучий відповідає його черга ще не настала. Він стверджує, що не порушує закони, активно допомагає Збройним силам. На цьому його місія поки обмежується. Я не порушую закон. Я відповідальний перед сім'єю. Я на Авдо, відчуваю свою ефективність в публічній діяльності. Ми допомагаємо хлопцям з зсу. Я зі своїм народом. Я не хочу зараз моделювати негативні сценарії. На цьому в мене все. Підписуйтесь на телеграм та Тікток. Почуємось.